Дзвиницька ОТГ, що на Богородчанщині, демонструє соціально-економічні досягнення за 2 роки. До складу об'єднаної тергромади увійшли 4 села – Дзвиняч, Росільна, Космач та Міжгір'я. Загалом населення складає близько 8 тисяч осіб. Керівництво Дзвиницької ОТГ розповідає, тутешні села мають зручне географічне розташування, вигідне для розвитку туризму та промислової інфраструктури. Село розвивається. У нас край, який має нафту і газ. Ми навіть десь в якійсь мірі це не враховували, тому що не знали, воно віртуально чи воно дійсно. Але так сталося, що воно потім дійсно почало давати звідти ще гроші. І ми нормально. Коли ми починали із 5 мільйонів власних надходжень, то зараз ми вже дійшли до 9,5. Особливо гірська земля до сонця, значить, яка інвестори, які зараз пропагують, значить, панельні ці сонячні батареї, значить, вони зацікавилися цим. Ми вже маємо 5 гектарів, які вже на виході, практично договір заключили, вже є всі дозвола, люди починають встановлювати. Далі перспектива ще 15 гектарів. Крім того, ми маємо ще 2 ділянки під рекреацію, 1 ділянку на 7 гектарів Дзвинячі і ще 15 гектарів на вирощування аптечних трав. Найбільше за площею та кількістю людей село Росільна. Зараз тут активно готується до початку навчального року. Заміна даху, додаткові класи для першачків, системне опалення та водопостачання. У місцевому ліцеї кипить робота. Сюди ж селяни підвели асфальтовану дорогу. Загалом ОТГ намагається надати неабияку перспективу місцевій освіті. На даний час у навчальному закладі навчається 340 учнів плюс дошкільна група. Хочеться сказати, що це приміщення, яке на фоні якого ми з вами стоїмо, це приміщення 1938 року введено в експлуатацію. Збережено, але є свої проблеми, є свої плюси. В перспективі перекриття даху корпусу номер 1, тому що вже теж вік йому потребує. Одна з найбільших проблем нашого населеного пункту – це є відсутність дитячого садочку. Правда, вже громада проект дитячого садочку виготовила і в перспективі буде іти будівництво нового дитячого садочку. Розвитком прикарпатських об'єднаних територіальних громад переймається регіональне відділення Асоціації міст України. Діє відповідний проект – розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування. На переконання представників ОМУ, Дзвиницька об'єднана тергромада має великі перспективи на майбутнє, адже зараз тут активно розвивається культура, освіта, медицина та соціальна сфера. За перше півріччя цього року громада виконала план, навіть перевиконала. Якщо взяти минулий рік, то перевиконання фактичного надходження до бюджету становило понад 25%. Ми говоримо про те, що діалог з платниками податків ведеться і формація залучення або реанімації внутрішнього інвестора дає свої результати в частині наповнення бюджетів. Найбільший податок, який сьогодні надходить, це податок на доходи фізичних осіб. Він становить понад 60%. І це є бюджетоформуючий податок, який спрямовується безпосередньо на захищені статті громади. І сьогодні ще одним з доказів того, що ведеться діалог, це плата єдиного податку, адже він сьогодні акумулюється в місцевому бюджеті об'єднаної територіальної громади. Капітальний ремонт Росільнянського ліцею планує завершити до початку навчального року. 1 вересня він прийме ще 30 ліцеїстів. Віра Ковцун, Світозар Савчук. Новини на Вежі.